Фестиваль «Вареська палачинта» стартував в Мукачеві 25 лютого. Організований він з нагоди проводів зими та зустрічі весни. Всі гости фестивалю частували млинцями з різноманітними начинками – фруктовою, м'ясною, ємлинці, навіть з бринзою та багато інших. Люди соскучились по блинчикам, в основном необычно, неординарное. С маком берут, берут с яблоками, с корицей. И какие у нас с орехом берут, очень такие актуальные. А так, как обычно. Крім того, на фестивалі охочі мали змогу придбати сонячний напій Закарпаття та поласувати шашликом, печеними ковбасками, картоплею та домашньою випічкою. Пропонують тут і медову, сирну та сувенірну продукцію. Також під час фесту планують встановити і рекорд, який внесуть до книги рекордів нашого краю. Вже зранку готовили палачинти, млинці. Сьогодні у нас готується рекорд, і трошки цей процес палачинтобудівництва у нас збився, тому всім фестивалем зараз допікаються, зараз трошки така нехватка млинців, палачин спостерігається для того, щоб надбудувати цю палачинтову вежу, щоб зареєструвати рекорд Закарпаття найбільшу палачинту. Варто додати, погода в перший день фестивалю не зіпсувала настрій гостям свята, а порадувала їх теплом та сонцем. Фестиваль супер, мы никогда не пропускаем возможности побывать на фестивале. Блины пока еще не ели, ходим, выбираем, где самые вкусные, красивые. Так что здорово все. Я пришел сюда сам. Я всех скоштовал млинці. Они дуже вкусные. А с чем коштовал? Из гущенков и нутеллою. И мне подобається цей фестиваль. Фестиваль триватиме до неділі 26 лютого, тож всі охочі ще матимуть час його відвідати.